Бажаю здоров'я! Сьогодні 30 січня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. До чого привело боязнь командирів доповідати реальну обстановку, дивіться у цьому відео. Поїхали! Небагато успіхів у окупанта на цьому тижні, але утюжать нас знатно. Але ми теж добре даємо їм прикурити. Йдемо з півночі. В районі Орехово-Василівки ворог просунувся по трасі на Слов'янськ. Небагато, але до Привілля йому 2 кілометри залишилось. В районах Новомаркове, Маркове, Мальське та Часів Яр без суттєвих змін. Костянтинівка – основний пріоритет росіян. Бої йдуть на околицях міста. Сама Костянтинівка постійно обстрілюється кабами, реактивкою, артою та дронами різних модифікацій. Основна наша оборона – це наші безпілотники. Їм вдалося вибити усіх орків в районі блокпоста, куди орки зайшли на минулому тижні. В районі Яблунівки та Русін-Яр ворог щось готує. Мабуть, щось масштабне, бо вже кілька днів спостерігаємо таку картину. Але перед тим, як продовжити розповідати, хочу нагадати, що у вівторок я відкрив на честь 300 тисяч підписників ювілейний збір підрозділом 93-ї бригади «Холодний Яр». Збираємо на інверторний генератор, зарядну станцію, дрон Mavic 3T з тепловізором та квадроцикл. Всього потрібно 630 тисяч гривень. На даний момент зібрали менше половини, десь 300 тисяч. То прошу усіх долучитися до цього збору. Усі реквізити в описі під відео. Розумію, що в Україні блекаути і за цього і бізнес занепадає. Але ворог не чекає. То ще звертаюсь до наших закордонних друзів в допомозі. Тим паче буде автоматичний розіграш у Монобанці серед тих, хто задонатив 300 і більше гривень. Розіграємо ігрову приставку Sony PlayStation 5, смарт-проєктор та мультипіч торгової марки Bosch. Давайте зробимо це разом. Кожен донат – це крок до закриття збору і крок до нашої перемоги. Не відкладайте, долучайтесь прямо зараз. То продовжимо по ситуації на фронті. Вже кілька днів спостерігаємо, що виїжджає пару БМП, проїжджають трохи і повертаються назад. На слідуючий день теж виїжджають, але трохи далі проїжджають. І так і на наступний день. Тут напишіть у коментарях, як ви гадаєте, що вони роблять. Тренуються чи хочуть дізнатися, де ми їх уразимо. А так в цьому районі практично кожен день прориваються смертники на мотоциклах та квадроциклах. Чому смертники? Бо ніхто не виживає. Софіївка. На цьому тижні нашим військам вдалося трохи відкинути окупанта. Шахове та рядом кар'єри окуповані повністю. Покровський напрямок. Мирноград, Покровськ, Грішине та у бік Межовою на цьому тижні якийсь туман війни. Начебто звітують, що оборона стоїть, ворога стримуємо, а загальна ситуація погіршується. Можливо, деякі командири бояться розповідати вищому керівництву про реальну херову ситуацію. Простіше написати 4-5-0, а там далі подивимося по ситуації. І так з дня на день з'являється великий ком пройобів, результат яких вже не скриєш. А від цього страдають звичайні солдати на позиціях. Ось типу на Покровському напрямку стримуємо, але далі у тилу Дніпропетровської області від Петропавлівки у бік Павлограду ворог накриває своїми БПЛА основну трасу. Більше десятка машин вже спалених. Напишіть у коментарях, може потрібно робити спеціальні комісії, які незалежно будуть моніторити фронт і порівнювати зі звітами командирів. Бо ми так перетворимося у російські фейкові доклади
та СМІ з райдужними перемогами. Гадаю, цим є кому зайнятися. А зараз я знаходжусь у Дружківці. Це місто між Краматорськом і Костянтинівкою. І з кожним днем навала дронів різних типів все більше і більше. Плюс каби та РСЗВ прилітають систематично. Поступово Дружківка перетворюється в руїни. Трошки покажу вам ландшафт війни. Давайте тут пройдемось. Ось саме проти цього, проти руйнування наших міст ми і воюємо. Ми за життя. Та нагадую всім долучитися до нашого важливого збору. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!